Епопея з висуненням очільника Мінохорон-здоров'я Максима Степанова в кандидати депутата Одеської облради триває. Нагадаю, 17 вересня прес-служба міністерства спростувала інформацію про депутатські амбіції Степанова, а за годину самих з губернатора Одещини навпаки її підтвердив. Наступного ж дня урядовець заявив, що хоч і очолить список за команди до облради, залишиться працювати на своїй нинішній посаді і буде надалі боротися з коронавірусом.